За підтримки уряду Латвії та посольства Латвійської республіки в Україні у місті Коростені на базі спортивного клубу «Юність» було відкрито дитячо-юнацький клуб «Коптер», клуб «Коростень», креативний простір для юнацтва, зокрема дітей-переселенців, що постраждали через війну на сході України. Міський голова Коростені Володимир Москаленко переконаний, що цей клуб стане осередком творчого та цікавого життя для підростаючого покоління. Я абсолютно поділяю думку, що сьогодні скромна, проста, неординарна подія. Знаєте, все наше життя складається із отаких моментів невеличких цеглинок, в якому ми будуємо наше суспільство, там, нашу державу. І це доповняє, чи це ми великі заводи відкриваємо, чи це ми нову школу, чи дитячий садочок, чи спортивний клуб відкриваємо. Якраз сьогодні ми з вами присутні на відкритті такого спортивного клубу. Цікаво, незвичайно для нас, але вже який себе зарекомендував, як Іван говорить, що вже дітки приймають участь в роботі цього клубу. Це дуже приємно, і приємно те, що ми вплітаємося в систему європейського розвитку і бачення разом. За підтримку та допомогу у відкритті клубу подякою міського голови були відзначені надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Юрій Спойканс та керівник коптер-клубу «Коростень» Іван Норожнов. Існування цього клубу стало можливим завдяки підтримці посольства Латвійської Республіки в Україні. Я дуже рад сьогодні присутствувати в відкритті цього проєкту. Між нашими странами Латвія і Україна завжди були очень хорошие, дружественные, теплые отношения. Будущее Украины – это ее дети. И я надеюсь, что этот спортивный клуб – это такой первый шаг к более активному вашему вовлечению не только в общественную жизнь Украины, но это такой первый шаг на пути дальнейших достижений также в спорте Украины. И я очень рад, что данный центр будет использоваться не только жителями Донбасса, а также жителями Коростеня. То есть у нас это тоже какой-то соединяющий элемент между Латвией и Коростенью. И большая благодарность местному голове, также самоуправлению за поддержку реализации данного проекта. И думаю, что будем сотрудничать обязательно в будущем. Дуже вам дякую. На урочистому відкритті також була присутня голова громадської організації «Новий Донбас» Лариса Артюгіна, яка також посприяла у появі нового клубу в нашому місті. Керівником коптер-клубу «Коростень» є Іван Норожнов. Родом з Донбаса, доброволець батальйону «Донбас». Він брав участь у бойових діях на сході України. Сьогодні живе в Коростені. Я як сам переселенець, то і намагаюся допомогти дітям, які у нас теж переселенці, віднайти себе у якійсь для себе якості, щоб вони, втративши рідний край, знайшли його тут знову, знайшли себе. Тому ми займаємось просто тим, що даємо вільним розвиватись і паралельно навчаємо їх тим справам, які допоможуть їм у житті заробляти гроші, знаходити друзів, контакти, ставати самостійною особою, громадянином вільної, демократичної України. Іван з хлопцями почав займатися ще з 2015 року. Все почалося з маленької кімнати, і от сьогодні стало можливим існування цілого клубу. Мене звати Влад, да, я приїхав з Криму. Приїхав сюди перші кілька місяців, ну, тоже не мог понять, что это, где это. Потом в школе мой друг Витя предложил сходить на клуб, там, где Ваня учит нас управлять беспилотниками. Я, конечно же, согласился и пришел туда. Ну, начал там летать, вскоре развился. Там этот клуб, он не только как по полетам, там еще по пайке. В общем, он дает много новых навыков. Члени клубу продемонстрували присутні практичні навики, розповіли, чим тут займаються та поділилися планами на майбутнє.